22 червня у 1941-му перекреслило їх юність і молодість. Ветеранам Другої світової війни довелось пройти лихоліття тієї страшної гітлерівської навали. До Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни представники Смілянської міської організації ветеранів України завітали в домівки учасників бойових дій. Голова організації Миколай Кушенко разом із своїм заступником Віктором Іншаковим передали нашим сивочолим ветеранам слова подяки та підтримки від нашої громади. Сьогодні, як кажуть, за підтримки, за доручення міського голови ми подарунок вам привезли. А від імені всіх ваших побратимів і від імені нашої ради активу хочемо побажати, Антонове, те, що ми кожен раз приїжджаємо, бажаємо вам топтати рясти ще. На слідуючий год 100 років, щоб ми відзначили. Отут уже точно затанцюємо. Затанцюємо точно. Цим людям вже майже під 100 років. В живих цих визволителів залишились одиниці. У Смілі всього п'ятеро. Це Василь Бабенко, Іван Гудзенко, Ніна Кобзіна, Кілія Дмитраш, Добровольський Борис Антонович. Всі ці ветерани – учасники бойових дій Другої світової війни, інваліди війни першої групи. Ці люди багато бачили на своєму віку, тож цінують кожну мить життя і кожен прояв уваги до них. Хорошо, що ще нас старичков не забувають. Ось скільки нас, навірно, чоловік, то було 10, а тепер уже скільки осталось таких, як я. Ну, таких, як ви, котрим уже без 5 минут 100 років, таких у нас осталося Около десятка. Ну, трошки молодші ще є. З болем сприймають учасники Другої світової події нинішньої війни. Вони тоді боролись, щоб ніколи це лихо не повторилося. Але сусідній народ показав своє справжнє варварське обличчя. Війна була. Ніяк ми не можемо від неї, так сказати, освободитися. Як не одна, то друга. Да. І все на наші, на людські шиї. Кожного разу фронтовики передають вітання через Раду ветеранів своїм побратимам. І знову бажають всім найголовнішого, як і тоді, перемоги і миру. Місія у нас постійно одна й та ж. Ми піклуємося про тих, хто захищав нас у грізному 41-му році. І піклуємося про тих, хто воював на території інших держав. У нас сім'ї військовослужбовців, які отримали травми і загинули, перебуваючи на військовій службі. Особливо зараз дуже боляче наша громада і наша організація переживає втрати вже дітей, онуків, правнуків тих, кого ми сьогодні відвідуємо. 22 червня, Дня скорботи, пам'ять полеглих, хто захищав нашу рідну Україну. Але, на жаль, ви самі сьогодні бачили, ми приїхали до одного із когорти ветеранів-фронтовиків Другої світової, але він 3 дні тому назад помер. Ми сьогодні приїхали, вже я той казав, тільки висловити співчуття від міського голови, від громади Сміли, від усіх людей доброї волі. Зараз продовжуємо разом з вами відвідувати, поїдемо до інших ветеранів, розвеземо всі подарунки, передамо вітання і за підтримки міського голови, міської ради і всіх тих людей, спонсорів, хто долучається до цих благородних, добрих справ.